Виставка «Фіалок» відкрилась у краєзнавчому музеї. Вінницькі колекціонери представили понад 100 видів квітів. Всі їх розмістили під лампами, щоб за час виставки вони не зав'яли, оскільки є світлолюбиві. На рослини дивилась наша репортерка Ірина Корж. Це трейлерні фіалки. Вони ростуть на підвіконні. Колекціонери кажуть, що вони, відчуваючи прихід весни, пускають нові бутончики. Трейлерні фіалки є різні за формою квітів і за розміром розетки. Є мініатюрні трейлери, є напівмініатюри і є стандартні трейлери. Ось це реки, представлені з цієї серії. Є трейлери, які мають розписне листя, отаке пістряве, і є звичайні, просто зелене. Але трейлерна фіалка, вона відрізняється від звичайної фіалки тим, що вона має багато центрів росту. І тому вона дуже багато пускає зразу нових відростків. І із-за того, що в кожній пазусі закладаються зразу бутончики, вона квітне дуже довго. Мініатюри відрізняються формою квітів. Квіти є у вигляді маленьких дзвіночків. Квіти є навіть у вигляді конвалії. Назву має сорт ландыш серебристий. Ось, будь ласка, так само махрові дзвіночки, от ще дзвіночки. І квіти можуть бути як простенька анюточка, так і махрова квіточка в вигляді троянди. І за кольором, за розміром, за формою розетки. Вони настільки різні, вони настільки цікаві. І кожен сорт має свою якусь ізюминку, має свій шарм. І хочеться показати все. Відвідувач, звичайно, вибирає те, що йому ближче до душі. Комусь подобаються червоні, наприклад, ось, а хтось вибирає лише розжеві, чи білі, чи зелені з рюшечкою квіти. Цілий кущик самої сентулі, так? Оце називається розетка. Вона має свою термінологію також у вирощуванні. Значить, це називається листовий черенок. Фіалочки розмножуються таким череночком, значить, можна його садити зразу в землю, можна ставити водичку, як у кого виходить розмножувати. Я її саджу у землю і бажано зробити тепличку, щоб були більш комфортні умови для укорінення самого листового черенка. Період триває 1,5-2 місяці від посадки черенка до появи діточок. Коли листочок вже дає діточки, так, десь коли вона буде приблизно такого розміру, приблизно, так, її вже можна саджувати від листочка. Він так само, цей кущик маленький, так само саджується, як листочок. Я, наприклад, люблю ставити на дно пінопласт для дренажа, щоб земля не псувалася. І садимо туди кожен кущик окремо. Коли ж він досягає такого більшого розміру, їх вже можна пересаджувати у горшечки. Це вже вважається доросла фіалка, значить вона вже виросла, почала тільки давати бутони, почали тільки розкриватися перші квіти. От дивіться, квіти дуже гарні, це сорт називається Есмеральда, дуже багато ще бутончиків. Ця розеточка в мене стояла на підвіконні. Такі сорта з рюшами на подоконниках дають сильно хорошу зелену рюшечку.